А далі неймовірна історія з минулого, яка знайшла своє продовження в сьогоденні. В період Другої світової війни єврейка Христина Кармі в 9-річному віці втратила сім'ю та друзів і, залишившись сиротою, дивом вижила. 70 років по тому Христина з родиною з Ізраїля повернулася на свою малу батьківщину в селище Обертин Тлумацького району, туди, де розстріляли її найрідніших. Цьогоріч у цьому населеному пункті знайдено надгробні єврейські плити і вже найближчим часом мають відновити єврейське кладовище. Цю подію не могла оминути пані Христина. На зустріч минулого з майбутнім була і наша Ірина Сисак. Історія пані Христини вражає. Колись її звали Соня Зоргер. Під час Голокосту щасливий випадок врятував її життя. Нині вона повернулася у селище, де народилася і провела дитинство. Для їхньої родини цей день особливий, адже вони приїхали вшанувати пам'ять предків євреїв. Про всі пережиті жахи в час Другої світової війни Христина Кармі описала у своїй книзі «Правдиві дороги проведіння у моєму житті». Дуже пам'ятаю, я написала ту книжку. Я дуже добре пам'ятаю все, що тоді відбувалося, і тому вирішила написати книжку. У ній розповіла про всі події, які трапилися зі мною від 3 років. Там описала війну і все добре та зле, що зі мною трапилось. Перша частина книги описує моє щасливе дитинство в Обертині, а далі йдеться про події війни, зокрема про те, як у той час від загибелі мене врятував поліцейський. Пану Івану 92, і він був очевидцем жахливих подій Другої світової. Також пам'ятає, як жили євреї в Обертині та як їх вбивали під час війни. Каже, українці намагались всіляко допомогти їм, однак не завжди це вдавалось. Найліпше жили євреї, а в тому поляки, а в тому українці. Переховувати боялися, бо казали, що так само вбивають, як євреї. То опасно було. Опасно. Як даш їсти, то так дав чук-чук, то тікай геть, бо від мене, аби коло мене не був. Ідея відновити кладовище виникла в депутата обласної ради Богдана Станіславського. Коли він став власником цієї землі, думка про колишній цвинтар не давала спокою. А після того, як віднайшли надгробні плити, він остаточно вирішив довести справу до кінця і облагородити меморіальне місце. Селищний голова таку ініціативу одразу підтримав. Після війни за радянської влади цей цвинтар був повністю зруйнований, і на цьому місці були побудовані приміщення, різні приміщення комбінату комунальних підприємств. Вже за часів наших українських підприємець Станіславський викупив ці приміщення, викупив землю, але його постійно мучила думка, що ця земля і ці будівлі стоять на цвинтарі. Минулого року Богдан Станіславський вирішив виділити частину землі під створення меморіального кладовища євреїв. Каже, минуле потрібно берегти і шанувати. І зізнається, поштовхом для цієї справи стала книга Христини Кармі. А як далі з цим жити? Як жити з тими спогадами? Адже ми знаємо, хоч то й пройшло більше 70 років, але є ще багато що історії ми не знаємо. Не знаємо, як воно то насправді було. І коли розказує пані Христина, є деякі речі приємні нам, є неприємні. І фактично це перший раз, коли от так зібрались так громади, як то було до війни. Як облаштують на клаптику землі кладовище, спільно вирішуватимуть представники єврейської та української громади. А вже зараз, в честь Богдана Станіславського, в Єрусалимському лісі висаджено сотню дерев в знак подяки за відновлення єврейського кладовища на українській землі. Цей факт пані Христина підтвердила відповідним сертифікатом.